Вітаю з вами новини Роторі України і Тетяна Цвілає. Сьогодні у випуску будемо говорити про такі події. Зустрінемося в Римі. 30 квітня Папа Римський Франциск відслужить месу для ротарійців. Ювілей Роторі клубу Івано-Франківськ. Приймали поздоровлення від губернатора та змагалися в лижному слаломі. Патріот, громадянин, харків'янин. Спільний проєкт Роторі-клубу «Харків мріє» та громадських організацій Харкова. Докладніше про ці та інші події дивіться вже за кілька секунд. Президент Роторі Інтернешнл Раві Равідран запрошує до Риму 30 квітня на площі Святого Петра у Ватикані почесний член Роторі Папа Римський Франциск відслужить месу для ротарійців. Звернення президента Раві Равідрана далі в програмі. Друзі, я звертаюся до вас з особливим повідомленням. 30 квітня 2016 року Його Святість Папа Римський Франциск відслужить спеціальну ювілейну месу на площі Святого Петра у Римі. Ротарійці запрошені в знак визнання нашого служіння людству. Це величезна честь для усіх нас, і я радий особисто повідомити вам цю новину. Я прошу вас, прошу всіх ротарійців приєднатися до мене в Римі з сім'єю і друзями. Будь ласка, зареєструйтесь онлайн до 15 березня. Я сподіваюся побачити вас там. Це не та подія, яку б ви хотіли пропустити. На запрошення губернатора дистрикту 2230 Барбари Павліш президент Роторі Інтернешнл та його дружина Ванаді відвідали Польщу. 23 лютого у Сопоті пройшли урочистості з нагоди 111-ї річниці Роторі Інтернешнл. Раві Равідран та Барбара Павліш відзначили заслуги польських ротарійців. Їм було вручено близько 40 нагород Пола Гарріса, а 24 лютого президент Раві Равідран урочисто відкрив ротарійський кіоск соціального обміну книгами у Сопоті. Книги зібрали та передали до кіоску ротарі-клуби Гданська, Гдині та Сопота. Свого часу Польща стала першою країною із соціалістичним минулим, де було створено дистрикт Роторі Інтернешнл. Яна Танцюра та історія дистрикту 2230 далі в програмі. Перші ротарі-клуби, що входять до складу теперішнього дистрикту 2230, були зареєстровані ще до Другої світової війни. В 1941 році Rotary International приймає рішення про призупинення діяльності ротарі-клубів на окупованих територіях. Перші ротарі-клуби в країнах теперішнього дистрикту після Другої світової війни були створені у Варшаві в 1989 році. Польські клуби спочатку входили до складу шведського дистрикту 2390. З 1 липня 1997 року 39 польських клубів увійшли до складу нового дистрикту 2230. З 1 липня 2000 року дистрикт 2230 об'єднав ротарі-клуби Білорусі, України та Польщі. У 2002-2003 роках Павло Кашкадамов став першим українським губернатором дистрикту. Продовжуємо випуск. У 20-х числах березня Дніпропетровськ буде центром ротарійського життя України. Подробиці одразу після реклами. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал «Дистрикту 2230». Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма «Rotary Global Rewards» – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. «Rotary Global Rewards». Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. This close to making history. Of all Wantinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close.
close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Поліоміеліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей – від 2 місяців до 10 років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з 25 січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліоміеліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація. Традиційне навчання офіцерів дистрикту і обраних президентів клубів та перша асамблея дистрикту 22-32 відбудуться у Дніпропетровську з 25 по 27 березня. А Ротарі-клуб «Дніпропетровськ Апріорі» запрошує на урочистості з нагоди вручення клубу «Хартії Ротарі Інтернешнл». Прямо мова далі в програмі. Это новые люди, новая энергия, новая, как говорится, кровь, которая хочет себя преподнести в обществе своими благими делами, своими добрыми делами и своей жизнерадостностью, человеколюбием. Мы будем рады видеть и ротарианцев, и желающих стать членами Ротари. День світового взаєморозуміння та миру. Річниця заснування Ротарі відзначається 23 лютого. Почесний член. Особа, яка обирається членом Ротарі-клубу за видатне служіння у відповідності до ідеалів Ротарі або ж за постійну підтримку Ротарі. Почесний член не сплачує внесків, не має права голосу і не може займати посад, але може відвідувати усі засідання і користуватися правами члена клубу. Тривалість почесного членства встановлює правління клубу. У Буковелі в останні дні зими відбулися традиційні змагання з лижного слалому на Кубок губернатора дистрикту 2230. Кубок проводиться вже вчетверте. Цього року ротарійці поєднали спортивну подію зі святкуванням 20-річчя ротарі-клубу «Івано-Франківськ». Губернатор дистрикту Барбара Павліш також була серед учасників змагань, а 29 лютого взяла участь у засіданні ротарі-клубу «Івано-Франківськ». Геннадій Христян, відомий дніпропетровський лікар-стоматолог, гість нової програми Володимира Шавіріна з циклу «Ротарі та ротарійці». Дивіться програми «Ротарі та ротарійці» у плейлісті за посиланням під цим відео та дізнавайтеся більше про цікавих людей із різних куточків нашої планети. «Ротарі портрет» у продовженні випуску. Євгенія Волобуєва – офіцер дистрикту 2230 зі зв'язків з громадськістю. У Rotary International з 2012 року. Чартерний член Rotary-клубу «Харків Multinational». Займається проектами, пов'язаними з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Перший реалізований проект «Знайди свій шлях». Співорганізатор проекту «Зіркове літо». За освітою – учитель. Власниця масажного салону «Здоров'я та краси» – «Кенселі». Любляча мама двох дочок-ротарійок – щаслива бабуся. Обожнює різноманітні головоломки та складання пазлів, колекціонує кулінарні рецепти. Любить мандрувати. У Харкові розпочато проєкт «Патріот – громадянин – харків'янин». Його метою є формування активної життєвої позиції у молоді, яка навчається у професійно-технічних навчальних закладах. Партнерами проєкту є громадські організації міста Харкова та ротарі-клуб «Харків Мрія». Протягом року у місті будуть проходити тренінги та інтерактивні зустрічі для учнівської молоді. А фіналом стане великий фестиваль «Конкурс молодіжних громадських ініціатив «Толока добрих ідей». Пряма мова далі. С сентября по ноябрь эти организации, дети, которые участвовали в проекте, будут писать свои проекты. И в конце октября планируется фестиваль, конкурс проектов.
который мы будем финансировать как Rotary Club, куда мы будем приглашать партнеров. Мы к волонтерству, к общественной деятельности, к патриотизму какому-то определенному вовлекаем более широкие слои населения. То есть это те дети, которые мало задействованы в принципе в общественной жизни. І ще один цікавий проєкт харківських ротарійців. За ініціативи Ротарі-клубу Харків розпочато підготовку до створення найбільшого у світі прапора України із живих квітів. Подробиці у репортажі Інни Серіогло. Прапор України – прапор миру. Ротарі-клуб Харків готується до здійснення масштабного проєкту. Організатори планують встановити світовий рекорд – створити найбільший у світі національний прапор із живих квітів. Демонструватимуть квітковий прапор площею 15 тисяч квадратних метрів з 21 по 25 серпня у Національному музеї народної архітектури та побуту Києва. Долучитися до акції може кожен українець. Ми купуємо через інтернет в сільських вістях набор для флага. В нього входять горшки жовтого і синього цвіту, в нього входить торф і в нього входять непосредственно эти семена. Спочатку у кожному регіоні буде продемонстровано свій прапор, а вже потім їх відправлять до Києва, розповідає Ігор Масленіков. У головному прапорі буде понад 2 мільйони квітів. Організатори акції сподіваються, що цей проєкт стане загальнонаціональним. Головна ціль цього проєкту – це патріотизм і об'єднання всіх людей в Україні. Як на Западі, так і на Востокі, ми всі браття і ми повинні жити в мірі. На акцію «Прапор України – прапор миру» вже відгукнулися тисячі українців. А ти бажаєш додати свою квітку до національного прапору з живих рослин? Сьомого березня розпочинаємо святкувати Масляну. Ротарійці Слав'янська запрошують разом із ними зустріти це веселе і смачне народне свято. Святкові заходи триватимуть з 11 по 13 березня. Контакти організаторів в описанні під цим відео. Цього року святкуватимуть нашу Масляну і у Бельгії за ініціативи Ротарійського міждержавного комітету «Україна-Бельгія». А українці у Дні Масляної, крім млинців, зможуть скуштувати ще й відомі на весь світ бельгійські вафлі. L'Ukraine et la Belgique entraînent des... Entretien des relations très très étroites. Він посол каже, що стосовно відношень між Україною і Бельгією, не тільки на рівні політичному, економічному, культурному, державному, а також на рівні цивільному, тобто між народами, а також ротарійському, тобто між Бельгією і Україною. Це дуже гарний приклад цьому, тобто, і це дуже, ми маємо дуже вузькі відношення між в цих напрямках, усіх, як і на політичному, економічному, культурному, так і між народами, між ротарійцями. Посол Королівства Бельгії в Україні пан Люк Якобс звернувся до ротарійців, які підтримали ініціативу Міждержавного комітету «Україна-Бельгія». Eh bien, merci beaucoup de me donner l'occasion de m'adresser directement aux Rotariens. Дуже дякую за надану мені можливість звернутися напряму до ротарійців України, щоб виразити мою оцінку про все, що ви робите для розвитку відносин між нашими країнами. Я дуже вам вдячний і я вам бажаю в усьому удачі з усіма вашими проектами, по яким ви будете мати надійну підтримку. Дуже дякую. Не шкодуйте лайків та діліться посиланням на новини Rotary Україна у соціальних мережах. І не забувайте повідомляти нам про цікаві події у ваших Rotary-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!